Миколаєві комендантська година. Патрульна автівка Нацгвардії рушає вулицями міста. Вже в салоні патрульний Дмитро запевняє, ніч має бути спокійною, мародерства в місті не фіксують. Спочатку було багатенько, а зараз після десь 10-го дня війни вже їх кількість значно зменшилась. Якщо вони потрапляють до нас, то це поодинокі випадки. Обов'язки патрульних – охорона правопорядку у комендантську годину, виявлення та затримання мародерів, супровід через пункти пропуску людей, які потребують допомоги. Трапляються люди з різними, деякі мають паспорт, та в якому вказано місце народження Російська Федерація. То одразу ж встановлюємо їхні контакти, з ким вони спілкувалися, та доставляємо до відділку поліції. Бувають випадки, коли людина розмовляє українською мовою, паспорт український, все добре, здається, але заходиш в телефонну книгу, набираєш плюс 7, а в нього декілька російських контактів, що вже викликає певну підозру. Патрулюють нацгвардійці на різних видах техніки. Скільки заступає груп на чергування в місті, не розповідають. Форд Транзит для озброєного підрозділу, який моментально ще реагує на будь-які виклики. А також моделі автопатрулів типу марки як Черрі та Дастери, також для патрулювання міста Миколаєва разом з нашими військовослужбовцями. В особливих випадках в місті діє озброєний спецпідрозділ Нацгвардії для затримання та ліквідації диверсійно-розвідувальних груп, розповідає пресофіцер Дмитро Горбачик. Дня два тому ми затримали на одному із блокпостів нашої Миколаївщини двох громадян, які фотографували об'єкти, заставили мітки через з координатами, з широтою, довготою, для того, щоб в подальшому передати їх своїм кураторам в Росії та Російській Федерації. Зміна патрульних триває від початку комендантської години з 20-ї вечора до 6-ї ранку. Загалом 10 годин. За цей час мають відвідати усі вулиці Миколаєва по декілька разів. Є у місті для патрульних опорні пункти, де вони можуть відпочити. Такий графік не лякає, говорить патрульний Дмитро. У нього всіх вже стальні нерви. Десь воно все одно страшно. Просто в такі моменти ти не думаєш за свою життя, ти думаєш за життя своїх близьких, які в цьому місті спять. Під час зйомок патрульні затримали одну людину. Ольга Руда, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.